Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо працювати для вас наживо, аби інформувати лише актуальну і перевірену інформацію. Ось саме інформація продовж наступних півгодини буде стосуватися нашої вищої освіти. Загалом від початку вторгнення Росії на територію України вже 4 виші змінили своє місце перебування. І насправді десь вони переїхали на частину Західної України. Один із цих вишів оселився у нашому рідному Луцьку. І зараз будемо говорити про те, де цей виш буде тимчасово перебувати. І розпитаємо про майбутню вступну кампанію. Йдеться про Донецький національний технічний університет. У нашій студії обидва ректори. Отож, вітайте, Ірина Вахович, ректорка Луцького національного технічного університету, і поруч біля неї Ярослав Ляшук, це ректор Донецького національного технічного університету. Мої вітання вам, пане Ярославе, пані Ірино. Слава Україні! Героям слава. Ви знаєте, одразу, пані Ірино, на тому, що дійсно на території Луцького національного технічного університету тепер є дві ланки технічних університетів. Один Луцький, один Донецький. Як була співпраця налагоджена так, щоб ось поселити тут тих, хто мусить шукати прихистку в період війни? Дивіться, в нас навіть не було такого, є дискусії, чи ми це робимо, чи ми це не робимо. Скажу, що колектив згуртувався з перших днів війни, ми диверсифікували різні види діяльності, і одним із пропозицій було і прохань до нас щодо розміщення. Скажу, що в нас факультет бізнесу та права, який локалізувався на Софії Ковалевської 29, в рекордні терміни за 2 дні він абсолютно звільнив приміщення для того, щоб ми могли приютити наших колег, які так сьогодні склалися в таких складних умовах. І я дуже горда тим, що колектив це зрозумів, згуртувався, ми допомогли і в десь розвантажуванні вже тих серверів, цієї всієї техніки, і, звичайно, приютили. І дуже раді, що ми це можемо зробити. Інша справа, що шкода, що в цій ситуації ми не співпрацюємо для розвитку, а зараз даємо просто прихисток. Пане Ярославе, я знаю, що вдруге переїздить Донецький національний технічний університет, ось так склалася історія вишу, який насправді, хто зазирне на сторінку, він вже змінив своє місце фактичного перебування, і це вдруге відбувається. Куди переїздили вперше? Якщо вже казати точніше, то це вже третє переміщення Донецького національного технічного університету. Від 14-го року? Ні. Перше переміщення відбулося в 41-му році під час Другої світової війни. Друге переміщення – 2014 рік. Виш переїхав на базу свого структурного підрозділу «Індустріальний інститут» у міста Покровськ. І в цьому році вже третє переміщення в нашій історії. Якось одразу вдалося, знаєте, і людей забрати, і кадровий потенціал, і навіть, пані Ірина говорить, і технічну документацію, яка була на серверах. На відміну від 2014 року, коли фактично ніякої евакуації не було, а тільки переїздили люди, з яких вже на новому місці робили університет, тут евакуація пройшла організована, ми мали змогу забрати свої архіви, бухгалтерські документи, частину обладнання, сервери, комп'ютери і відправити їх заздалегідь у місто Луцьк. Сюди виїхала наша координаційна група, яка приїхала трошки раніше за нас. Дякуємо колегам з Луцького університету, що вони допомогли розташуватися, розвантажити все це. А потім вже ми їхали своїми машинами, хто як добирався. Зараз тут у Луцьку знаходяться близько 80 співробітників університету разом з родинами. Це близько 250 людей зараз тут знаходяться у Луцьку. Викладачі, ще дуже багато викладачів, працюють в дистанційному режимі з різних міст України. Ось, пані Ірино, одразу на продовження запитання. 250 працівників приїхало сюди. Це йдеться про Національний університет Донецький. Чи вдалося надати їм місце перебування? Оскільки люди ж приїхали без квартир, без приміщень. А ми знаємо, наскільки це дорого в період війни знайти собі місце не тільки роботи, але там, де треба жити. Наша допомога мала такі 2 напрямки. Перший – це місце роботи, і місце проживання для тих, хто того потребує, хто не має можливості заплатити десь за квартири. Тобто ми надали гуртожиток для потребуючих. Звичайно, це студентський гуртожиток. Хотілося б кращі умови, однак, скажу, що те, що маємо, віддали. В нас всього 2 гуртожитки. В одному гуртожитку в нас інша категорія тих людей, які теж треба було дати зараз прихисток. І другий гуртожиток – це який на відродження. Тут в нас є внутрішньо переміщені особи не лише університету, а й інші, яких ми раніше брали. Університет нас приїхав 12 квітня
квітня, по-моєму. Так. А до того часу, це вже з 24 лютого, зрозуміло, що були вже внутрішньопереміщені особи, які потребували житла в Луцьку, так, і вони достатньо масово їхали, і ми надавали ці приміщення, хоча десь резервували, знаючи, що мають бути університет. Скажу, що в нас на початку війни ще була розмова про те, що має приїхати Криворізький університет економіки та технологій. Були представники тут, які два представники, вони нещодавно тільки поїхали від нас на тому тижні, які теж контролювали ситуацію, і якби що, то вони б теж перші, які б зустрічали вже ту делегацію. Однак, скажу, що там ситуація поки спокійніша, і вони теж забезпечують, фактично ту саму місію роблять, тільки в себе на місці. Цей університет приймає до себе зараз внутрішньопереміщених осіб. Ну, тут зрозуміло, це громадянський обов'язок кожного, і скажу, що Україна сьогодні згуртувалася, вона єдина, і такими, десь з такою гарною співпрацею і цією рукою допомоги ми демонструємо цю єдність не на словах, так, ми її демонструємо на ділі. Чи не нарікають працівники на умови? Це ж таки 80 людей. Чи все ж таки, ну от тут спокійно і тихо, і є, слава Богу, робота і можливість працювати онлайн? Ні, ніхто не нарікає. Всі, хто йшов в гуртожитках, розуміли, що це не п'ятизірковий готель, це студентський гуртожиток. Наш університет також має гуртожитки. Ми знаємо, які умови ці гуртожитки. В Покровську, чи в самому Донецьку? І в Донецьку, і в Покровську ми маємо два гуртожитка. Ну і, в принципі, багато хто і проживав у гуртожитках університету ще з 2014 року. Тому умовами не налякати. А ось, до речі, я от за ситуацію в Покровську запитаю, наскільки ось був рівень небезпеки такий, що потрібно було виїздити, оскільки ми сьогодні насправді дізнаємося про все нові міста саме через те, що туди потрапляють і влучають ракети, і ми знаємо фактично всю карту Східної України. Покровськ, що там? Якщо казати про місто Покровськ, туди періодично прилітають реактивні снаряди. Це зараз відбувається майже по всій території України. Якщо казати відверто, то ми більш боялися можливого оточення Донецької області. В зв'язку з цим голова військово-цивільної адміністрації і наполягав на переміщенні, яке потім здійснило Міністерство освіти і науки. Якщо... Це ж не просто ваше рішення, а повністю підв'язане з міністерством. Так, це рішення Міністерства освіти і науки. В самому Покровську ситуація була ще більш-менш спокійною, як це може бути. Розумієте, ми за 8 років трошки звикли до війни. Безпосередньо Покровськ знаходиться напряму десь 30-40 кілометрів від міста Донецьке, тому вибухи були чутні майже всі ці 8 років. Тому трошки звикли до цього. Немає, мушу запитати, втрат серед викладачів та студентів? Тобто все ж таки дуже близько, ви кажете, до лінії, де нині тривають активні бойові дії? Чи як виходять на зв'язок? Ті, серед діючих, тих викладачів, які працюють на сьогоднішній день, на жаль, один викладач попав в окупацію в місті Волноваха. Ну, і не вдалося йому виїхати. Не вдалося так, виїхати, зелених так. Коридорів. І серед студентів загиблих немає, на щастя. Є загиблі з колишніх студентів, які воюють у лавах Збройних сил України. Але ось зараз період онлайн-навчання, ми зараз будемо говорити про те, як виходять студенти на зв'язок, і зрозуміло, що ті, хто вчилися в Донецькому національному технічному університеті, тепер під'єднуються через мережу, вже знаючи, що університет в Луцьку, хто не знає, то ми усім повідомляємо. Пані Ірино, якось ви от поділили, зрозуміло, що ваші викладачі працюють в аудиторії, працюють в онлайн-режимі. Скільки це студентів, які сьогодні долучаються до таких Скажу, колекцій? Скажу, що в нас сьогодні така ситуація, пам'ятаєте, коли був початок війни, тоді ми пішли всі університети на вимушення канікули на 2 тижні, для того, щоб зрозуміти, щоб десь забезпечити безпеку своїм студентам, щоб виселити їх з гуртожитків, і вони потрапили в домівки свої. Ми теж допомагали для наших студентів це організувати, через те, що перші дні це було достатньо складний такий період. Далі, після того, ми розпочали дистанційне навчання, і ми до цього часу на дистанційній формі навчання. Однак, робимо певні заходи, і хто близько проживає від Луцька, той має змогу теж відвідувати. Скажу, що в гуртожитку в нас в основному це вже не наші студенти проживають, однак, кому потрібно, от у нас є студенти, які, ну, наприклад, з Житомира, так, і є потреба тут проживати, ми це даємо можливість, звичайно, і, тобто, індивідуальний підхід. Хоча скажу, що на рахунок онлайн-навчання це вже для нас не нове, як для всіх університетів. У нас перед тим було 2 роки ковіду.
Відповідно, всі дистанційні платформи запрацювали, це вже звично для студентів. Дуже шкода, що нинішні студенти десь більше навіть в дистанційній формі, ніж в очній формі. Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо в очній формі відновити навчання і з наступного року, з наступного семестру. Будемо пробувати. Дай Боже нам вже до того часу подолати взагалі ворога з території, вигнати з території України. У будь-якому випадку, я думаю, що тут нас буде більш-менш спокійно і ми зможемо це робити. А на рахунок того, що як Донецький університет, скажу, що знають вже студенти Донецького університету, до нас приймально щодня майже є дзвіночки, які ми переадресовуємо на рахунок того чи іншого питання, їм треба допомога, комусь потрібна довідка, ну ми переадресовуємо, тобто у нас є в цьому напрямку співпраця хороша. Скільки під'єднується студентів, незважаючи на те, що здебільшого вони були зосереджені в Донецькій області, ось можливо, де навіть найбільша була кількість студентів ваших? Наш головний наш контингент студентів – це безпосередньо Донецька область, Покровський, Добропільські райони Донецької області, міста Авдіївка, де зараз відбуваються безпосередньо бойові дії. А приєднуються на онлайн-заняттях завжди присутні десь близько 60% студентів. Звичайно, це з 2500, так? Керуємо цифрами. Так, з 2500. Звичайно, аудиторія змінюється, хтось є в один день, хтось в інший день, але взагалом 60% – кожен день на зв'язку. Чи, можливо, хтось перекваліфікувався за період війни? Є така, ну, можливо, навіть і послуга, і потреба в тих, хто сьогодні, можливо, бачить навіть своє майбутнє в іншій галузі? Було таке? Ні. За період війни... Всі залишаються на своїх факультетах? Так, так. Залишаються на своїх факультетах, і в нас є певний порядок, що перехід зі спеціальності на спеціальність може відбуватися за певних умов. А ось зараз, в цьому році, у нас відбудеться перший випуск з військової кафедри. Ми випустимо 75 офіцерів, і Збройні Сили, наскільки я знаю, дуже чекають на таке поповнення. Ну от я знаю, на продовження військової кафедри, 16-го року ЛНТУ має військову кафедру. Я знаю, що вже боронять кордони України ті, хто так, випустився. Дуже багато. Скажу, що ми лідери по випускниках військової кафедри, які сьогодні боронять країну. Якщо говорити в відсотковому співвідношенні, у нас нещодавно були представники Міноборони, які перевіряли нашу військову кафедру, десь ознайомлювалися. Ми спілкувалися про доцільність, недоцільність саме ведення такого освітнього процесу, який був. Ми розглядали різні варіанти, і сьогодні на рівні України в цілому розглядається більш такий, мабуть, серйозний підхід до військової кафедри, до розширення кількості замовлень, до того, щоб десь, можливо, більше практичної підготовки давати. В нас сьогодні нові реалії, ми повинні розуміти, що при будь-якому сценарії нам треба ставати міцнішими, сильнішими, і зрозуміло, такий напрямок, як військові кафедри при університетах, це є додатковий ресурс, який сьогодні дуже допомагає, так? Тому і додаткові навчання, які безцінні в період війни, от погодьтеся, правда? Абсолютно. Хто б міг подумати, що нам буде потрібна усім тактична медицина і знання військові кожному, погодьтеся. Але все ж таки про дисципліни, які перегукуються або відмінні, або дотичні до Луцького національного технічного університету, з чим у вас подібне все ж таки спрямування? Я знаю, що у вас є зовсім інші відмінні для нашої області факультету. Ну, якщо казати про подібні спеціальності, то вони подібні для більшості вишів України, які знаходяться в обласних центрах, це комп'ютерні, економічні спеціальності. Якщо говорити про відмінності, то в нас це перш за все наш найстаріший гірничий факультет, де здійснюється підготовка гірничих інженерів, а також спеціальності хімтехнологія, вуглехімія, гірниче машинобудування, хімічне машинобудування. Цим ми відрізняємося від наших колег з Луцька. Але ви знаєте, я собі коли уявляю матеріально-технічну базу підготовки для таких спеціальностей, то усе це залишилося поки що в Донецьку і в Покровську. Я маю на увазі, знаєте, облаштовані аудиторії з усім-усім випробувальним різним обладнанням для того, щоб підготувати ці спеціальності. Так, це дійсно так. Нам вдалося вивести тільки близько 11 тонн вантажу з міста Покровськ. Ми вивезли, але це дуже багато. Ми вивезли найбільш цінне обладнання. Ну, це все більш стосується серверів, комп'ютерного обладнання, обладнання для спеціальності автоматизація. Ну, тобто те, що зараз високо котується серед потенційних абітурієнтів.
Ну, от, зрештою, ваш колега розповідав в інтерв'ю одному з телеканалів, який якраз відповідає за напрямок гірничої спеціальності, він казав, що це дуже актуально в період, знову, напрямків розвитку енергетики, тому що ми розуміємо, не будемо ми залежні від російського газу, і більшості вся Європа є в цьому потенціал. Тому що у нас є шахти, але ви знаєте ситуацію з волинськими шахтами, вони нині не діючі. Тобто ми маємо і відмінність самого вугілля на Волині. Але як ви на це дивитеся? Ну, ви знаєте, колись мій вчитель, професор Сапицький, казав, що економічні умови створюють люди. Сьогодні економічні і політичні умови одні, завтра вони будуть інші. І я вважаю, що період бездумного закриття вугільних шахт, який почав відбуватися наприкінці 90-х, на початку 2000-х, і призвів до такої енергетичної залежності нашої країни від російського газу. А взагалі-то вугілля – це єдиний енергоресурс, яким наша країна забезпечена ще на сотні років наперед. І тому я думаю, що альтернативи розвитку вугільної галузі не буде. Ми вже зв'язувалися з керівництвом шахт Львівсько-Волинського басейна і пропонували свої послуги з підготовки, підвищення кваліфікації гірничих працівників, які зараз працюють на шахтах, і побачили зацікавленість в цьому процесі. Тому я вважаю, що перспективи вугільної галузі є, і в нас просто немає іншого вибору зараз. Ось, пані Ірино, є взагалі якесь, можливо, бачення обміну навіть досвідом? Ось тут є інші працівники, я розумію, що є різні наукові ступені тих людей, які приїхали сюди зі своїми науковими знаннями, а тут ще серверів на 11 тонн, правильно? Інформації наукової. Однозначно. Як ви думаєте? Спілкування взагалі збагачує. Спілкування науковців, воно просто необхідне. Так, завжди, чому ми проводимо ще раз конференції, так, по різних напрямках, чому, щоб говорити, обмінятися думками і створити нові ідеї. І ця співпраця однозначно зараз дає свої позитиви від того, що ми навіть групуємося. Я скажу, що в нас десь наш університет, він дійсно і IT-економіка, і там автомобільний транс. Правильно? Так, так. Це такі, ну, базові, скажімо так, напрямки, галузеве машинобудування. Однак в нас ще є аграрний факультет створений, в нас ще є харчові технології, переробка. Тобто теж особливості регіону диктують десь ті спеціальності, освітні програми, які відкриваються, так? Які десь там формуються і вже таки стають базовими для кожного університету. Ми є технічні університети, тобто в нас, як би там не було, які б напрямки не були в спеціалізації кожного науковця, однак є про що поговорити завжди, і є обмін думками, це є, ну, основа, так, розвитку тим науки. Тим паче, університет Луцький технічний якраз на стадії свого такого злету, так, і тут він має можливість якраз обмінюватися досвідом. Далі, продовж ефіру, будемо говорити про вступну кампанію. Ви знаєте, насправді, не переливки нашим тим, хто завершує 11 клас і буде обирати собі профіль майбутнє навчання, але я знаю, що чимало патріотів по той бік екрану, які залишаться в Україні здобувати тут вищу освіту. От взагалі, вже знаєте усі роз'яснення, як прийматимете студентів? Ось так, одразу. Так. Ті, хто, от зараз буду питати пана Ярослава, пані Ірино, вас спершу, ті, хто захочуть залишатися тут на місці, знову ж таки, і мешканці Східної України, які захочуть долучитися до Донецького університету, як це будуть робити? В який спосіб? Так, от якщо в загальному розглядати Україну, Україна дійсно зараз в дуже складній ситуації. Однак ця ситуація, ми теж дуже всі сподіваємося, що не буде довгостроковою. Тобто ми хочемо в найближчим часом подолати це зло і вигнати з території. І що ми зараз розуміємо? Сьогодні світ нам допомагає. Допомагає дуже, дуже різнопланово. І за це безмежна шана, дяка. І це нам дає сили, і це нам дає впевненість, і це нам дає можливість це подолати швидше. Однак, ресурси. Так, правда? Скажу, що до освіти теж є дуже багато зараз міжнародних програм, є програм кожної країни, які дають можливість для наших учнів переїхати, навчатися за кордон. Звичайно, ці можливості просто мега величезні, але що розуміємо тепер ми в Україні? Ми, ну, таким чином, дитина, яка виїхала сьогодні за кордон, як правило, вона там уже буде залишатися. Якщо говорити про відсоткове відношення, ви про старшокласників чи про старшокласників? Так, які зараз вибирають свій майбутній фах. І тут треба розуміти, що є частина країни, яка сьогодні в більш-менш безпеці. Я дуже сподіваюся, що немає ресурсу ворога, щоб сюди все ж таки до нас якось, ну, якимось чином створити вже таку страшну ситуацію, яка сьогодні на східній території країни. І треба розуміти, що ми маємо підготуватися.
ситуація. От наш університет зараз працює над тим, щоб один із учбових корпусів перетворити в гуртожиток, додатковий гуртожиток для того, щоб нам надати можливість проживання студентам. Повірте, для всіх вистачить місця. В нас дуже багато інфраструктури. Нам це не буде, ну, десь, якщо ми будемо в гуртожиток перетворити учбовий корпус, що в нас десь буде менше учбових приміщень. У нас всього достатньо і навіть забагато. Через те ми це рішення приймаємо. Знову ж таки, внутрішньо переміщені особи, які сьогодні в гуртожитку, вони, ну ми ж не можемо теж з ними поступити якось негуманно і десь знаходити інше місце. І тому в нас така вимушена зараз міра для нас, так? Через те, що ми дуже сподіваємося і дуже надіємося, що ця територія країни, вона буде, ну, буде мати змогу очного навчання. Нам це дуже потрібно, так? Технічні університети взагалі є осередки розвитку, так? Тут всі інженери, тут виховуються інженери, і без них далі конкурентоспроможність нашої країни буде зрозуміло яка. Ми розуміємо, яка має бути відбудова. Одна з базових наших освітніх програм і напрямків – це будівництво, архітектура, це той напрямок, який сьогодні... логістика. Так, логістика, митна справа. Тобто, в нас є все, що, ну, те, що, ну, дуже потребує, так, сьогодні економіка. І скажу, що ми, крім того, що десь університет сьогодні приймаємо, ми надаємо підприємцям, які теж знаходяться в Києві, там, чи локалізувалися раніше в Донецькій, в Луганській областях, ми їм даємо зараз прихисток. Це наші випускники, які створили свої бізнеса, однак вони локалізувались там. Ми їм просто надаємо можливість здійснювати свою діяльність, надаємо їм інтернет, там вони невибагливі, вони мають всі свої техніки, але ми проютили, і щоб, для чого? Для того, щоб економіка не мали таких проблем, хоча ми розуміємо, в яких проблемах. Ми читаємо навіть звіт міністра фінансів, так, про те, що ми щодня скільки ми втрачаємо, скільки ми щомісяця втрачаємо. Ми сьогодні вже маємо проблеми з виплатами заробітних плат для всіх бюджетників. Це стосується і освітян, тобто і університетів, і різних рівнів освіти. І це не тільки освіти, тобто всі бюджетники сьогодні в проблемній ситуації. Тобто, що, до чого, чому так? Чому, бо де брати кошти бюджетникам? Тільки з податків. Тобто економіка повинна працювати, і в цьому напрямку є багато кредитних програм, і треба про них говорити, але спочатку їм треба дати прихисток. Оце ми теж робимо. Ось як ви бачите вступну кампанію до вас, до університету, який дислокується тепер у Луцьку? І чи буде вона стартувати? В середині липня, ми знаємо, буде пробне тестування. Звичайно, вступна кампанія буде, але ми більш націлені на тих наших потенційних абітурієнтів, які виїхали з території Донецької, Луганської області і зараз розкидані по всій території України. Ми навіть слоган своєї вступної кампанії придумали такий, що «Вступай в ДонНТУ, повернемось додому разом». Так що, звичайно, ми... Вступай, підтримай, побудь з нами, і ми обов'язково повернемося з таким, знаєте, натхненням до перемоги. Звичайно, ми тільки знаходимося тут трошки більше місяця, і, звичайно, претендувати на абітурієнтів, які тут проживають у місті Луцьк, ми не можемо. Вище потрібно завойовувати довіру, авторитети, таке інше. Але сподіваємося, як казав раніше, на випуск тих людей, які зараз працюють на вуглевидобувних підприємствах, у яких є змога отримати гірничу освіту, щоб підвищити свій фах і далі працювати на благо України. Але це буде онлайн? Я так розумітиму, що прийом документів буде онлайн? Я також, як і пані Ірина, дуже хотів би, щоб наше навчання відбувалося в очному режимі, але, на жаль, як мені здається, поки ворог має ракети, які летять всій території всієї України, це поки що буде неможливо. І я не дуже вірю в те, що з вересня місяця нам буде змога розпочати очне навчання. Звичайно, ми, як і всі люди, які виїхали зі своїх домівок, хочемо якомога скоріше повернутися і сподіваємося на це. Але я думаю, що онлайн-режим буде ще доволі довго в нас. Пане Ярославе, сказала пані Ірина, що дійсно ми всі перебуваємо в такій кризовій ситуації, вся Україна з виплатою зарплат. Зарплата, незважаючи на те, що ви переїхали до Луцька, залишається за викладачами, так, зарплата, які тут перебувають? Всі викладачі, які працюють онлайн, виходять на зв'язок, вони всі отримують заробітну плату. Якщо говорити про Донецький національний технічний університет, то за квітень місяць заробітна плата виплачена у повному обсязі.
Це ж саме стосується так, і викладачів. Так, за квітень, так. Зараз є питання на рахунок авансу за травень. Так. Це по всіх закладах вищої освіти, і не тільки вищої освіти. Але скажу про гасло нашого університету, вступної компанії. З вірою у ЗСУ обираю ЛНТУ. О, бачите, сьогодні. Тобто у нас так. Тобто ми віримо, що тут буде безпечно, обирайте нас, і ми зробимо все для того, щоб вас якісно навчити, для того, щоб ми далі змогли піднімати нашу економіку. Але от все ж таки, якщо дивитися правді вічі, скільки ми студентів можемо втратити? От відсотків 15-20 плюс-мінус тих, які не залишаться на території України і все-таки виберуть закордонні вищі, як ви думаєте? Я скажу так, що на мультипредметний тест зареєструвалась рекордна кількість сьогодні на то, що буде в липні, так, в середині липня. Так, ну, і це дає надію. Однак ми розуміємо, що зареєстровані були вони ще на початку на ЗНО, яке воно автоматично, наче реєстрація на мультипредметний тест відбулася. Тобто тут можна десь зробити, звичайно, коригування, однак дуже сподіваємося. І я скажу, що по спілкуванню навіть наших студентів, які сьогодні там дистанційно виходять на наші платформи, однак знаходяться не в Україні, вони всі мріють повернутися до своїх домівок. Ви знаєте, якщо раніше мріяли десь поїхати на якийсь відпочинок і хотіли десь поїхати з України, то сьогодні навіть ті викладачі, студентство, яке сьогодні в гарних умовах знаходиться в Європі, вони кажуть, ми не бачимо цієї краси, ми всі думками тут, і ми не можемо навіть насолодитися повністю життям через те, що ну, всі зранку до вечора дивляться тільки новини і дивляться, яка ж тенденція, і знову ж таки дуже мріють повернутися. Пане Ярослав, я впевнена, що всі мріють повернутися в свою домівку, а ваша домівка – це ваш університет, і я впевнена, що ви жили в Донецькій області, так? Так. В самому Донецькому, мабуть. Ну, ви що жили і працювали? Ні, я жив і працював в місті Покровськ. В місті Покровськ. Так. Там, де якраз була дислокація Індустріального інституту, да, і туди переїхав університет. Що би ви сказали усім колегам, які, можливо, і зараз залишаються розкидані по всій Україні, адже ми виходимо на супутнику, і ефір зможе побачити більша кількість мешканців не тільки Волинської області. Тобто все ж таки зберігати віру, як ви кажете, повернутися додому, незважаючи на ситуацію, яка є в Україні. Звичайно, я хотів би сказати всім колегам, що університет живий, університет працює, університет зберігає свій науковий, педагогічний потенціал, і, звичайно, ми повернемося додому, відновимося і будемо працювати на благо нашої країни. Ну, але поки що залишаємося в Луцьку. Тимчасово, але ж з умовами, які сьогодні належні для всіх. Правильно, пані Ірино? Однозначно. І ми все зробимо для того, щоб було комфортно. Скажу, що перед День Пасхи ми розфарбовували разом писанки, ми святили разом Пасхи. На День вишиванки, це завтра, ми плануємо спільні заходи з концертом і від Донецького національного технічного університету чекаємо тієї української пісні, яку декларували перед тим, бо вас проректора дуже гарно співає. Так що це буде завтра. Вони вже з Надією Віталій домовились. Тобто буде батл наших проректорів. Ось так проанонсували наживо в нашому ефірі. Ви знаєте, незважаючи на те, що Україна сьогодні під таким тиском, як вже говорили, ось цих російських ракет, все одно ж ми всі єдині. Сьогодні в нашому ефірі говорили про те, що Донецький національний технічний університет тимчасово перебуває у Луцьку. Ось так зшиваємо і об'єднуємо всю Україну, наскільки ми сьогодні цілісні і єдині. Нагадаю, що в нашому ефірі спілкувалася наживо із ректоркою Луцького національного технічного університету Іриною Вахович. Дякую вам за ефір і за можливість прийти. І з Ярославом Ляшуком, він ректор Донецького національного технічного університету. Сил, терпіння і мужності вам Дякую. І всім працівникам. Дякую. Дякую всім колегам, усім, хто був по той бік екрану. Будьте з 12-м каналом, не перемикайте. Ми працюємо для вас і весь наш колектив для того, аби ви знали більше.